В Запорізькому медичному університеті розповіли про свій внесок у розвиток міста, області, країни. Про новітні технології в навчанні медиків у наступному сюжеті. Для підбиття підсумків року календарного в Запорізькому державному медуніверситеті була неабияка нагода, знакова для вишу подія. Краще в Україні тренінговий центр було відкрито саме у цьому університеті. Ми оказуємо допомогу не тільки в плані занять студентам, нашим преподавателям, а й населенню міста. От ми вже у нас пройшли обучення національна поліція, оказання доврочебної допомоги. У нас пройшли вже сотрудники служби безпеки. Ось і журналістам випала нагода спробувати свої сили в наданні первинної медичної допомоги на новітньому обладнанні. Та манекенах інструктори до медичної допомоги демонстрували, як накладати шини, робити непрямий масаж серця та штучне дихання, як приймати пологи. Взагалі, перед тим, як студента допустять до контакту з реальними пацієнтами, він має відпрацювати усі свої навички та знання на реалістичних сучасних манекенах. Таких у медичному університеті вдосталь. Чого тільки вартий віртуальний пацієнт з кількома десятками сценаріїв різного стану здоров'я та хвороб. Віртуальний пацієнт здатен відповідати на поставлені запитання, стогнати, дихати та усіма іншими способами демонструвати стан свого здоров'я. З таким віртуальним пацієнтом якість знання стає вищою, а для опанування дисциплін студент має докласти більше сил. Здесь пошагово все фіксується і автоматично виставляється оцінка. Її справити вже ніяк не можна. Одна з таких новинок – анатомічний стіл «Анатомич». Він дозволяє вивчати будову тіла людини в 3D-форматі. В Україні Запорізький медичний університет чи не найперший, хто придбав таке обладнання. До своєї 116-ї річниці медуніверситет підійшов з купою досягнень загальнонаціонального та світового рівня. Чимало препаратів на аптечних полицях – це досягнення фахівців медуніверситету. Усі головні лікарі медзакладів Запоріжжя – випускники медуніверситету. А в тісній багаторічній співпраці з підприємством «Моторсіч» в сфері виготовлення штучних суглобів вдалося досягти значних успіхів. Ну і, звісно, це гордість, те, що ми робимо сьогодні з «Моторсічю» вместе. Робили. Це коленний сустав, тазобедренний сустав. Это средства для остеосинтеза, это те импланты, которые вживлялись больным с челюстно-лицевыми травмами. Мрія керманич університету, аби університетська клініка стала найпотужнішою та найвідомішою клінікою, яка б лікувала не лише запоріжців, а й закордонних пацієнтів. Щоб дійсно у нас були такі лікарні, куди наші і дорослі, і діти могли обращатися і отримати саму сучасну допомогу. Для цього потрібно політичне рішення, підтримку і все, щоб не мішали. Не втримався Юрій Колесник і від привітань запоріжців з Днем Святого Миколая та прийдешніми новорічними святами. Хочу побажати, треба, щоб ви самі за собою стежили. Тобто та система радянська, яка, знаєте, дехто її критикує, це профілактика. Профілактика – це головне. Відпочинок, спорт. Перш за все, фізкультура, якщо не спорт, і правильний спосіб життя.